Ісус сказав: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого Однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Бог полюбив нас. І послав свого Сина благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного». Я Бог.
всякую правду, я є істина життя, співчуваючи і прощаючи, витираючи твою сльозу. Я тобі.